із кандидатів на посаду міського голови міста Виноградів. До нас прийшов тільки один єдиний Більда Олег Сергійович. Дуже вдячна, що прийшли. Зразу скажу, інші кандидати, такі як Палінкаш Володимир Іванович, зазначили, що в них немає часу представити свою програму для населення і для представників засобів масової інформації. Пан Бочкай Степан Золтанович так само зазначив, що в нього є інші плани, інша робота, і на зустрічі з кандидатами в нього немає на даний час часу. Тому ми з радістю послухаємо програму кандидата на посаду міського голови Більда Олега Сергійовича. Першим пунктом у нас іде це прозора влада. Вважаємо, що це один із основних пунктів. Сюди входить публічність рішень міської ради, доходів видатків бюджету, відкрита процедура земельних ділянок, подолання корупції та старої бюрократичної системи. Шляхом відкритого конкурсу хочемо змінити старих чиновників на досвідчену професійну молодь. Вважаємо, що така у нас у місті є, молодь є з дипломами, є фахова молодь, яка сьогодні сидить без роботи. Вважаємо, що в місті повинні молоді люди очолювати владу, брати безпосередньо в свої руки, керувати у місті. Є у нас такий пункт – створити єдиний антикорупційний відділ негайного реагування, де зможуть громадяни з скаргою, з пропозицією, чи з чимось звернутися у відповідний орган чи відділ, де будуть сидіти компетентні на це люди і зможуть або негайно, або відповідно вже реагувати на ці звернення. Підтримка обов'язково талановитої молоді, що взагалі відсутність у нас фінансування програм, спрямованих на підтримку талановитої молоді, дуже важлива проблема. Немає жодного фінансування, жодного проєкту, на який виділялися б кошти. Талановита молодь пропадає. Нещодавно 200 дітей з нашого району угорці забрали до себе, створили футбольну академію. Дивлячись на те, що зараз йде політичний процес, і кожен кандидат намагається якомога більше поширити інформацію про себе, залучити голоса і отримати відповідно десь якусь підтримку від населення. Однак, як ми бачимо, інші кандидати на посаду міського голови працюють іншими методами і не бажають ділитися засобами масової інформації своєю програмою.